Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію з начальницею головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області Галиною Олександрівною Баєвою. Сьогодні поговоримо про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо надання пільг та житлових субсидій в умовах воєнного стану. Прошу, пані Галино, вам слово. Доброго дня всім. Всім бажаю мирного, гарного, доброго дня. А сьогодні я хочу довести до вас деякі факти, які, що стосуються отримувачів пільг і субсидій. 8 травня поточного року було прийнято постанова Кабінету міністрів 521, що стосується деяких питань нарахування виплати житлових субсидій і пільг для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. З урахуванням енергетичної кризи, що склалася в місті Харкові та населених пунктах Харківської області. Цією постановою внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України від 7 березня 2022 року 215, якою передбачено, визначено порядок виплати пільг і субсидій в період військового часу. Цією до постанови, а також до постанови Кабінету міністрів від 19 квітня 2022 року номер 462. Цією постановою, що стосується норм на призначення субсидій в зв'язку з енергетичною кризою, тобто норми, на які надається, що надається субсидія для користування електроенергії, вони збільшені в 5 разів. Скажімо, якщо норма призначення, норма, скажімо, вживання електроенергії була 70 кВт, то вона стає в 5 разів більшою, 350. Якщо 100, значить 500. Тобто це виключно тільки для Харкова і Харківської області в зв'язку з ситуацією, що склалася у нас з електроенергією. Ну, це, звичайно, було передбачено для того, щоб люди могли придбати собі генератори, паливо для генераторів. От нас уряд не залишає населення нашої області без уваги. Потім, на початку повномасштабного вторгнення в Україну було передбачено пільги, які субсидії, які були нараховані до лютого, ну, включно до 22 лютого 2024 року, вони були призначені і виплачувалися без зміни їхніх розмірів. Тобто органи соціального захисту на території Харківської області не могли здійснювати, ну, не тільки Харківська, це області, які були окуповані або яких велися активні бойові дії, було передбачено виплачувати ці пільги і субсидії особи, які отримували їх на поштове відділення, на поштових відділеннях в підприємствах зв'язку. Звичайно, вони не працювали, виплачувати їх неможливо було. Тому ці кошти, як вони були нараховані, скажімо, на лютий 22-го року, так вони і продовжували виплачуватися. І потім, коли знову ж ці кошти вони перераховувалися, то на Щадбанк, на Приватбанк. Хто знав про те, що вони там нараховуються, хто виїхав за кордон, можливо, і не знав, що вони там знаходяться, ці кошти. Ми вели активну роз'яснювальну роботу з цього приводу. На теперішній час, з 1 червня поточного року, дія цієї постанови 215 в частині продовження виплати нарахованих пільг і субсидій призупинена. І виплата пільги і субсидії тим отримувачам, які були віднесені до категорії, визначеної в постанові Кабінету міністрів 215-ї, вони перестануть отримувати ці пільги. Тому ми переконливо звертаємося до осіб, хто повинен звернутися до нас. Не всі повинні звертатися. Тобто повинні до нас звертатися особи, які після повномасштабного вторгнення жодного разу не приходили до нас. Тобто вони отримували пільги
другої субсидії на поштове відділення до нас не приходили, а на поштове відділення вони їм не надходять на сьогоднішній день. Тобто це категорія осіб, яким необхідно звернутися до пенсійного фонду. Це особи, які проживали на окупованих територіях, на підконтрольних Україні, які там проживали, теж повинні звернутися. Вони або проживали, або до цих пір проживають на тимчасово окупованих територіях, можливо, вони виїхали за кордон. І, ну, тобто це три категорії осіб, які потенційно їм може бути призупинена пільга, виплата пільги і субсидії. Тобто всі повинні розуміти, отримав на поштове відділення пільгу або субсидії, не звертався до нас з заявою, щоб цю пільгу або субсидію перевести на банк або на пошту. Значить, потенційно необхідно звернутися хоча б зателефонувати, звернутися до територіальних підрозділів Пенсійного фонду в будь-якій частині України. Тобто не тільки в Харкові. Ми вже з вами декілька разів про це говорили, що харківське призначення всіх видів допомог, пенсій, які адмініструє Пенсійний фонд, вони призначаються екстериторіально. Тобто в будь-який підрозділ Пенсійного фонду на території Харківської області звернутися, і ця послуга буде надана. Ну, тут ще така ситуація, що до 1 січня 2023 року пільга або субсидія за бажанням отримувача, вона отримувалась або особисто монетизована була пільга, і субсидія, або ж вона перераховувалась безпосередньо до постачальників послуг. З 1 січня 2023 року всі пільги і субсидії, вони є монетизованими. Тобто в даному випадку це теж отримувачам пільг і субсидій потрібно звернути на це увагу. Чому ми до 1 липня поточного року необхідно, в нас часу не так багато, потрібно звернутися з заявою звернутися про перепризначення, поновлення або уточнення даних, що стосується призначення субсидій або пільг. Якщо особи, які не звернуться до цього часу, то субсидії і пільга буде їм поновлена з часу припинення, тобто люди нічого не втратять. Якщо особа не встигне звернутися до 1 липня поточного року, то тоді, звичайно, пільга або субсидія буде призначатися відповідно до чинного законодавства, тобто відповідно до подачі заяви з місяця, в якому була подана ця заява. Знову ж таки, переплати, які виникають з цього приводу. Тобто багато в нас отримувачів, які, скажімо, вимагають уточнення персональних даних. Тобто люди почали виїжджати з України, почали отримувати ID-паспорти, а в нас в базі є паспорти старі. Тобто змінювали адресу проживання. Це теж відображається, тому що людини немає. Вона змінила адресу проживання, а в базі в нас адреса, тобто інша адреса. Якщо адреси не співпадають, це може привести до того, що надавачі послуг не підтвердять, що особа отримує таку послугу. Це теж може привести до припинення виплати субсидії, і вона потім не відновляється з місяця припинення. Якщо звернувся вчасно до 1 липня, то вона вчасно субсидія виплачується на місяць пізніше. До 1 липня ми звернулися, значить вона буде призначена з 1 червня, і в липні буде виплачена, і люди нічого не втратять. А також хочу звернути увагу, що субсидія буде, можна звернутися не тільки за особисто до Пенсійного фонду, прийти фізично до територіальних підрозділів Пенсійного фонду і поновити. Можна це зробити за допомогою електронних сервісів Пенсійного фонду, які на сьогодні дуже мають широкий спектр. Це можна за допомогою через веб-портал Пенсійного фонду звернутися. Це можна поштою направити. Нам можна поштою направити документи на поновлення субсидії або пільги. Якщо особа не може прийти до нас особисто з заявою про поновлення виплати, можна написати заяву, вона може бути там декларацію скласти, вона може бути за формою або не за формою, яка передбачена Пенсійним фондом, але якщо зміст цієї заяви відповідає саме предмету звернення, то така послуга може бути поновлена, якщо, знову ж таки, отримувач цієї послуги, по-перше, проживає за місцем в реєстрації
міністра, там, де він зазначив, він там проживає. В нього ніхто нічого не змінилося в складі сім'ї. Тобто він не здає квартиру в оренду, там вона не житло в оренду, воно не зареєстровано там офіційно. Тобто, в даному випадку, якщо у нього все нормально, він правильно зазначив реквізити надавачів послугів, свій особовий рахунок, який відкритий в комунальних підприємствах, то якщо і поштою направляються відомості, якщо воно все співпадає, тоді, звичайно, немає проблем, ми такі заяви приймаємо і поновлюється виплата цієї допомоги. Всі ми, знову ж таки, перший критерій, що нас нагадує, перший критерій, що вам необхідно звернутися до пенсійного фонду, будь-якому вигляді, фізично, письмово або за допомогою електронних сервісів, коли ви ні разу після 2022 року ні разу не зверталися за призначенням, перерахунком цієї виплати. Отримували їх, ці виплати, на поштове відділення до повномасштабної агресії. Тому хто отримав на банк, він її на банк і отримав, картка в руках, тобто він цю монетизовану виплату і отримував, і продовжується перерахунок і автоматичне нарахування, якщо нічого не змінюється в складі сім'ї або у самого отримувача. А якщо ми отримували її не монетизовано, а нам перераховували нашу виплату перераховували до комунальних підприємств, це перша ознака, що нам необхідно звернутися, також ми її отримували на поштове відділення і ні разу не зверталися. Ці отримувачі, яким була призначена субсидія до повномасштабного вторгнення, і вони її наразі не отримали, то вона буде їм виплачена в повному об'ємі, тобто без будь-якого, тобто буде особа звернеться до нас, ми перепровіримо це все, якщо вони мали право на отримання цієї субсидії або пільги з першого, повністю, починаючи з лютого 2022 року, то ці виплати будуть поновлені і виплачені повністю. Вони нікуди не діваються, ці виплати обліковуються на рахунках, на особових рахунках отримувачів, вони будуть виплачені повністю, без будь-якої розстрочки або чогось іншого. Це таку інформацію, звичайно, можна звернутися знову ж таки особисто до пенсійного фонду, через електронні сервіси, до об'єднаних територіальних громад, яким надано право приймати документи для призначення субсидії і пільги. Ну, в місті Харкові, скажімо, управління соціального захисту – це структурні підрозділи об'єднаної територіальної громади міста Харкова. Можуть також сюди звертатися. ЦНАПи, які на сьогодні здійснюють такі функції, скажімо, там в деяких регіонах, управліннях соціального захисту, але ті управління соціального захисту, які створені органами місцевого самоврядування, органи соціального захисту, які є виконавчими органами місцевих адміністрацій, державних, вони не мають таких повноважень. Тобто, але прийшовши на територію адміністративної одиниці, людині підскажуть, куди їй необхідно звернутися. Також, будь ласка, звертайтеся на наші телефони гарячої лінії, які знаходяться в пенсійному фонді Харківської області на сайті пенсійного фонду. Ці телефони всі є в нас чергові постійно. Постійно чергують відповідальні працівники, постійно здійснюється прийом. Всі сервісні центри Харківської області працюють в звичному режимі, крім не приймають нас на території Вовчанська, на сьогодні не приймають сервісні центри. Сервісний центр в зв'язку з обстрілами, сервісний центр Вовчанського району знаходиться в Держпромі, 4-й під'їзд, кімната 68, телефони такі ж, які були в Вовчанську, в Великому Бурлуці на сьогодні працює ще сервісний центр, який обслуговує в Куп'янський район, це Куп'янськ, Шевченкова і Дворічна, знаходиться на сьогодні в селищі Шевченково. Там повністю організована його робота. Так всі інші сервісні центри працюють в звичному режимі, в адміністративних одиницях. Ну, наразі в мене все. Якщо будуть питання, будь ласка. Будь ласка, ще одне питання. Якщо є можливість, чи могли би ви нагадати, які категорії населення можуть подаватися на ці субсидії, отримувати виплати?
Які категорії населення можуть звертатися? Так, і ще раз, знову ж, звертаємося. Я отримувач пільги. Поотримувач пільги або субсидії до повномасштабного вторгнення. Я її отримував на поштове відділення, або ж вона була не монетизована, а перераховувалась мені на моя виплата через Ощадний банк перераховувалась на комунальні підприємства, які надають послуги. Я жодного разу за цей період не звертався до органів пенсійного фонду. Я звертаюся туди. Це такі потенційні заявники, яким необхідно зараз звернутися. Я проживав або проживаю на непідконтрольно тимчасово окупованій території і не мав змоги звернутися до нас. Тобто це така категорія. І, ну, знову ж таки, ну, дві таких категорії. Одна категорія, що отримав монетизовану субсидію, ні разу не звертався, проживав або проживаю на тимчасово окупованій території. Я потенційно маю звертатися до пенсійного фонду. Ну, знову ж таки, звертаються і необхідно, якщо особа, яка отримує субсидії або пільги, якщо в неї щось змінилося в період отримання цієї субсидії, щось змінилося в складі сім'ї, тобто вона, особа продала майно там, або придбала нове майно, тобто, ну, в даному випадку, або я там придбав автомобіль, або продав автомобіль, я отримав дохід, тобто в даному випадку необхідно звернутися самостійно для того, щоб ми призупинили виплату субсидії або пільги на певний період. Тому що якщо потім це всі ці факти купівлі-продажу, якщо є депозит в банку, тобто моніториться, пенсійний фонд наразі співпрацює з усіма державними реєстрами, які є, і якщо ми нічого не порушуємо, що стосується конфіденційності особи, ми нічого не порушуємо. Просто якщо я заявила про себе, що я хочу отримувати кошти з державного бюджету, то, звичайно, я повинна виконувати, держава перевіряє всі мої доходи, правильність наданої інформації для того, щоб не було переплати. Це не є порушенням особи, яка звертається за призначення будь-якої державної допомоги. В своїй заяві зазначає, що вона не проти, що ми будемо збирати її конфіденційні персональні дані саме в цьому, саме з цією метою, тобто нікому не роздавати, саме для оформлення цієї субсидії. Тому якщо ми продали будинок, купили будинок там або квартиру, яка там перевищує певну суму, тобто ми маємо депозит в банку, ми повинні, маємо заборгованість комунальних платежів. От особи, які мають заборгованість з комунальних платежів, надавачі послуг нам не підтверджують нам можливість надання такій особі субсидії, але ця особа може отримувати субсидію або пільгу тоді, коли укладе договір про реструктуризацію заборгованості. Тобто у таких випадках необхідно звертатися. В всіх інших випадках я, знову ж таки, внутрішньо переміщені особи і ті, які отримують субсидії на підставі на житло, яке вони орендують за офіційним договором оренди. Якщо цей договір, звичайно, офіційний. Якщо він не офіційний, то ніхто їм на комунальні витрати не надасть. Тому такі ці особи повинні звертатися до пенсійного фонду будь-яким чином. До пенсійного фонду, до управління соціального захисту, які мають право на це, територіальних громад, через електронні сервіси, поштою можуть направити нам заяву. Або, знову ж таки, якщо поштою ми пишемо, чітко зазначені всі дані, які відповідають чинному законодавству, не потрібно звертатися до пенсійного фонду. Перевіряємо, все в порядку і призначається. Ще запитання, якщо людина виїхала за кордон після там початку повномасштабного вторгнення, а до цього отримувала субсидію, то теж припиняється? Їй не припиняється. Виплата субсидії не припиняється до того часу, поки, ну, знову ж таки, не буде відомостей, на що вони поїхали. Якщо вони виїхали за кордон і перебувають там більше, як 3 місяці, такі виплати вони призупиняються до звернення цієї особи, якщо в неї є, знову ж таки, якщо в людини є квартира або житло на території України, вони виїхали, отримали тимчасовий прихисток за кордоном внаслідок повномасштабної агресії,
Прикордонна служба, тобто нам дає, у нас є реєстр, ми співпрацюємо з цим реєстром, у нас є відомості, що особа виїхала, це не значить, що її призупиниться виплата цієї субсидії, тому що вона в Україні сплачує за житло, Знову ж таки, але необхідно про себе заявити, звернутися з заявою про те, що вона жива, здорова, вона хоче отримувати це житло. Тобто хоче отримувати ці виплати з державного бюджету. Зрозуміло. Дякую вам, пані Галино. Нагадаю, що в нас сьогодні була начальниця головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області Галина Олександрівна Баєва. Дякуємо за роз'яснення. Я вам дуже дякую. Чекаю запитань, відповідей і для того, щоб ми цю постанову Кабінету міністрів виконали, адже держава про нас дбає.